Лінія фронту від Маріуполя 150 кілометрів, і ми розуміємо, що там є населені пункти, зокрема, і ті, звідки люди не виїхали, навіть маючи велику каліберну і дальнобійну зброю. Наскільки серйозно можуть постраждати населені пункти, коли буде контрнаступальна операція? Чи мислю занадто примітивно і теоретично в рамках розуміння, і у військових є зовсім інакший план, і російські окупанти втечуть геть? Безумовно, такий ризик є. Саме тому від початку війни представники органів місцевого врядування щоразу нагадували мешканцям, які проживали в населених пунктах, до яких прямувала війна, полишати ці населені пункти, адже жодне там майно не вартує життя. Тому, безумовно, ризик такий є. Під час проведення контрнаступальних заходів українські війська будуть враховувати той факт, що на території тих чи інших населених пунктів є мирні громадяни, і це, звичайно, буде задавати певного такого ускладнення на вправних діям українських військ, адже зрозуміло, що гатити по населених пунктах, де знаходяться мирні мешканці, наші українці, безумовно, українська армія не зможе. В який спосіб будуть діяти армійці? Питання відкрите, адже зрозуміло, що якщо буде дозволяти тактична обстановка, ці населені пункти просто можна буде оминати, виставляти відповідні блокпости на в'їзд та виїзд цих населених пунктів. І, безумовно, за рахунок тієї західної зброї, високоточної зброї, я абсолютно в цьому сподіваюся, що ми її отримуємо, в тому числі і безпілотники камікадзе, Switchblade, ми отримаємо ту саму унікальну можливість знищувати ворогів точечно, не задаючи шкоди мирних мешканцям, їх майну та не створюючи небезпеку для них. Владислав, ми знаємо, що насправді дуже скоро українським військовим стане ще простіше. 9 травня президент Джо Байден підписав ленд-ліз, який ми так чекали. Ну і тепер, звичайно, вся ця зброя Сполучених Штатів, все необхідне буде надходити нам просто за дозволом, за згодою президента, без подальших обговорень. І, до речі, розкажіть трошки про навчання українців. Ми знаємо, що вже українські військові розуміються, з чим будуть мати справу. І вже в Німеччині проходять навчання. Так це чи ні? Так, насправді процедура ленд-ліза досить пожвавлює процес передачі зброї, устаткування від США до України. В будь-якому разі, що ми маємо отримати відповідну згоду від Конгресу щодо виділення відповідних коштів на придбання або закупівлю або передачу зразків зброї для нашої країни. Але я так розумію, що це питання суто технічне, і найближчим часом нарешті ми отримуємо зброю західних калібрів в товарних кількостях. Щодо підготовки наших військ та підрозділів, то я знаю, що 150 українських гармашів зараз вивчають особливості застосування гармат класу калібру 155 мм, так звана М37. Бачу вже на власні очі. Ми теж бачили, як працює вона. Бачив на власні очі, як працюють американські М113, це перевірений часом бронетранспортери. Зараз на них відбувається підготовка на деяких полігонах на території нашої, в тому числі країни. Тобто цей процес йде, на жаль, не так швидко, як то хотілося б нам, адже зброя потрібна вже на першій лінії оборони, а для того, щоб вона туди потрапила, ще потрібен певний час. Але в будь-якому разі процес зрушився, я сподіваюся, що найближчим часом вся ця зброя, дуже ефективна, потужна зброя, надійде в бойові порядки наших підрозділів, і українська армія зможе не лише ефективно тримати оборону, а й не менш ефективно проводити контрнаступальні дії, вичавлювати російських окупантів з території наших землі. Маємо заяву свіжу Кулеби, який каже, що перемогою в війні буде не просто повернення на позиції 23 лютого, а повне звільнення території України від росіян і російського окупанта. Мається на увазі і захоплені раніше в 2014 році території Донбасу і Крим. Але не потрібно бути високим стратегом, тактиком і розумітися на військовій справі, щоб зрозуміти, що і усвідомити, що за 8 років вони вгризлися в землю і на Донбасі, і в Криму настільки серйозно, що нам буде непросто.
Ви ж певно, що розумієте, з чим доведеться стикнутися. І певно розумієте, ми не будемо обговорювати слабкі місця, але на що безпосередньо потрібно зараз звернути увагу буде військам при контрнаступальній операції. І чи не завадять при цьому кораблі, які все одно залишаються в акваторії і все одно 48 одночасного запуску ракет достатньо для того, щоб накоїти лиха? Ну, безумовно, якщо б Україна отримала на момент велику кількість, ну, скажімо так, умовно, 1000 одиниць ракет такого класу, які б ми мали б на відстані більш ніж 1000 кілометрів нищити ворожі кораблі, це було чудово. Але це історія, ну, щонайменше не найближчого часу, ми можемо мріяти, але дай Боже, щоб ця мрія стала реальністю. Але британські гарпуни вже спроможні працювати настільки ефективно, що на траверзі міста Одеси немає жодного російського корабля, бо це смертельно небезпечно для них. Що стосується засобів, які в першу чергу потрібні для української армії, для того, щоб проводити ефективні контрнаступальні дії, в тому числі з метою визволення Луганська, Донецька, Сімферополя та Севастополя, то це три ключові речі. Це безпілотні літальні апарати, які будуть створювати для України української армії ситуаційну обізнаність про ворога. Друга – це артилерія великих калібрів, високоточна, ті самі раніше мною згадані американські гармати класу М-37. І це дрони-камікадзе, які спроможні діяти максимально точно, вражаючи ворожу техніку, ворожих солдат з максимальною точністю та максимальною ефективністю. Що стосується бронетехніки та інших видів важкої техніки, це питання другорядне, адже зрозуміло, що війна четверте покоління, це війна, яка працює на дуже великих відстанях. Деякі фахівці стверджують, що ці відстані їх складають від 100 до 120 кілометрів. На годиннику третя. Триває прямий ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Україна 24 взяла слово. На годинниках 6 ранку. 9 ранку. І артилерія, і міни щойно чули. З Дніпра. Рівно 15. Цей російський танк українські військові взяли як трофей. 18 в Україні. Зі Львова Олександр Стасишин. Новини сьогодні. Україна 24. Зі звільнених сіл Чернігівщини. Олексій Продаєвода, Олександр Давиденко та Роман Ведмеденко. Про все важливе дивіться зараз. З Одесі Діана Федотова. Україна 24. Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Ось тут ви бачите, наскільки низько лягали осколки. Разом до перемоги!